Добрий день, в ефірі програма «СМС. Супермузичне спілкування». Найперше, хочу всіх привітати з Міжнародним днем музики. Адже музика – це те, що нас об'єднує, людей усього світу. І, власне, музика, слово і поезія завжди долають часові простори і стирають кордони, допомагають нам бути ближчими одне до одного. А що сприяють цьому міжнародні проекти, фестивалі? І, власне, один з таких стартував у Львові, називається він – перший міжнародний літературний фестиваль «Галицька осінь». Чому його цікавість? Дізнаєтеся від організаторів, а також учасників цього проекту. Вони з'являться у студії одразу після відеороботи. Ей, єдна мілость, Київ, Варшава, Еней, Казак систем, Малори Геракес, Біга! Pośród codzienności zakłamanych zdarzeń coś potężnie bucha w piersiach, wołać sercu każe. Wstańcie, zapalcie pogodnie, wstańcie, miłością i dobrem zjednoczymy się jak bracia, drogę zachód nam wyznacza. To nasza wspólna rzecz, wolna Ukraina jest. Razem już mówimy ludziom prosto w oczy, głośno kpią z wolności, dzielą kraj w złotych salonach, bojąc się przyszłości. Wstańcie i brońcie co wasze, wstańcie, słowami nie gazem, solidarność znaczy wolność, Polska z wami razem. To nasza wspólna rzecz, wolna Ukraina jest. Razem już mówimy у нашій студії. Шановне панство, поруч мене Лідія Плахтій, директор фестивалю «Галицька осінь», керівник відділу громадської організації «Центр розвитку української культури та самоорганізації». Поруч також Олесь Дяк, поет, бард, арт-директор фестивалю. Завітали вони до нашої студії з гостями з Польщі. Прошу вас, представляйте. Рада вітати всіх телеглядачів. Отож, до нас завітала 25-та «Галицька літературна осінь» і арт-директор фестивалю пан Анджей Грабовський. Пане це... Анджей, рукою махайте. Поруч з ним Артур Грабовський, його син, поет. Поет-художник, графік. Графік. І з другого боку вітаємо Владіміра Штокмана, поет,
поет російського походження, але який мешкає в Польщі і пише польською мовою. Я знаю більше, пані Лілія, я знаю більше, що це поет, але не російського походження, а наполовину так, російського. Так, наполовину приємно, тому вона що з України. Ми вже на частину українського. День добрий. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. 298-7191 – телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови, ставте свої запитання. І, власне, сьогодні маю ще для вас такі гарні два подарунки – запрошення на завтрашній концерт такої гарної співачки Катерини Малицької. Відбудеться він в івент-хол кіно. І, власне, подарую запрошення на двох, якщо дасте відповідь на запитання, як називається кліп Катерини Малицької. Якщо знаєте, обов'язково потрапите на захід. А ми ж повертаємося до наших гостей. Дуже приємно, що стартує жовтень з таким гарним фестивалем. Він стартував 2 дні тому, але спочатку хочеться більше дізнатися про цей проект. Як він виник, як зародилися стосунки з поляками, зав'язали. Як це відбувалося? Знаєте, як пишеться в Біблії? Спочатку було слово. І слово має свою енергетику. Поети не можуть писати от просто в стані спокою. Це обов'язково мусить бути якийсь взрив емоцій. Позитивних, негативних, свої відчуття. І оце, що написано, власне, тими символами, воно може прочитати з іншою людиною. Та людина переживає це ж саме. Ще краще, якщо це така ж сама творча особистість, може це перекласти, і тоді це і енергетика йде в світ. Так і сталося. Ми маємо гарного приятеля в сусідній державі, Польщі. Є відповідні не тільки добросусідські відносини, часом родинні відносини. І поетичне слово Польщі прийшло в Україну. Причому ми вже 3-й рік разом з спілкою письменників робили творчі зустрічі. Представники спілки письменників запрошені були на фестивалі до Польщі. Наші друзі з поляків приїздили до України. І таким чином ми зародили, власне, таку співпрацю. Це відбувається сьогодні 3-й фестиваль 25-ї міжнародної галіційської літературної осені. Але 1-й у Львові в тому плані, що ми трошки її зробили іншою. Українською. Ми шукаємо молодих талантів, молоді таланти, причому почали з далекої глибинки. І це дуже важливо для нас, тому що, знаєте, в великих мегаполісах діти мають такі більше інформації. Вони мають з чого вибирати, куди собі подіти. А чим далі от є віддаленість, там, напевно, ця, знаєте, така потреба того поетичного слова, потреба якоїсь такої культури, спілкування, особливо з метрами, вона дуже нам відчулася. Я так розумію, що спочатку цей фестиваль зародився в Польщі, він існував. Власне, він потім 25. 25 років, тобто ювілейний, і нарешті вперше він відбувається як повноцінний, повнокровний фестиваль в Україні. І, власне, розумію, що це зустріч українських і польських, так, поетів, а також пошук молодих українських талантів. Власне, хотілося б розпочати з гостей, з поляків, аби вони розказали, що їх підштовхнуло створити такий фестиваль. Пане Анджей. Przede wszystkim chodzi o odbudowanie dobrej tradycji pomiędzy mistrzem a uczniem. W związku z czym młodzi autorzy powinni czuć na plecach oddech mistrzów. To leżało u podstaw tej jesieni, ale skoro ta jesień powstała w okolicach Krakowa, Tarnowa, czyli w dawnej Małopolsce, doszliśmy do wniosku, że galicyjska jesień bez Lwowa to jak chleb bez masła. Ja będę tłumaczyć. Tak, proszę. Найперше, є гарна ідея фестивалю. Це зв'язок 2 поколінь. Старше покоління має що передати молодшим. Тобто формат фестивалю відбувається, що масово поети, письменники зв'язку поетів Польщі йдуть на зустрічі по школах бібліотека. Але окрім того, виникла така гарна ідея, яка ж може бути галіційська літературна осінь без України, без Львова. Це так само, як хліб без масла. І масло без хліба. Масло без хліба. А от, власне, в Україні як відбувається цей фестиваль? Тому що, розумію, є декілька етапів, так? Фестиваль, надзвичайно, інформаційно насичений. Ми мали відбірковий тур, який почався ще в травні. Діти надсилали на конкурс свої вірші. Є журі, головою журі Марія Людкевич, її сьогодні, на жаль, немає, тому що вона є в районі на виїзді, на зустрічі. Ми вибрали один найвіддаленіший напрямок Львова – це Турка, Старий Самбір і Самбір.
І вчора була поїздка до Турки, відбулася. Сьогодні є поїздка до Старого Самбору і завтра буде Самбір. До пане Олеся, запитання до вас буде, як до арт-директора. В чому полягає ваше завдання? Як ви відбираєте молоді таланти, прослуховуєте? Розкажіть, будь ласка. Мої обов'язки входить і як обов'язки арт-директора, і все решта. У нас із пані Лілією взаємозамінність. Там, де не встигаю я, допомагає вона, там, де не встигає вона, допомагаю я. Згадали Турківщину. Буквально маю інформацію по поїздці на Турківщину, в Турку, не тільки в Турку, в сам район. В район. В район, так. Було надзвичайно чудово. Було поза 150 людей. Вчителі з усього району, діти з усього району. Близько 30 дітей відшукали, які не соромляться показати свої твори на суд глядачів. Вони в тому числі виступали. В тому числі виступали наші представники і від України, від нашої спілки письменників, так і гості з Польщі. Взагалі надзвичайно складно координувати роботу, тому що навіть в один момент, от всю хвилину, відбувається серія заходів, які вже були, скажімо так, проконтрольовані вчора. Наприклад, з української сторони сьогодні от в цю хвилину відбуваються виступи із читачами в бібліотеці Львівської політехніки і в тому числі в другому місці в коледжі, в будівельному коледжі архітектури і дизайну. Тобто, знову ж таки, в Старосамбірщина виїхали і українські, і польські письменники на творчі зустрічі. А от, власне, для розуміння, скільки виїжджає на зустріч поетів і хто обирав, хто туди буде їхати? Скільки це є представників з України, скільки з Польщі? Ну, варто, напевно, сказати, що ми не сказали про співорганізаторів, в першу чергу, з української сторони, це є дуже важливо. Одним із співорганізаторів є спілка письменників України, Національна спілка письменників. І обов'язково треба сказати, що вперше, чому і перший фестиваль, в тому числі, одним із співорганізаторів є обласна адміністрація. І ми вже відчули її допомогу. Знаєте, тут треба сказати, що справді польська сторона проводить 25-й фестиваль. Ми засвідчили перший фестиваль. В якійсь мірі ми теж в них вчимося міжнародній співпраці на рівні от двох літератур. Тому що вони вже 25-й рік проводять, ми перший. Але можу вам сказати, що якщо два минулі роки були, ну, такі пробні, то зараз з українського боку він дуже масовий. Задіяно щонайменше 20 професійних письменників, членів спілки письменників України. І вони розпорошені по заходах по всій нашій області. І, власне, не тільки читають поезію, а й виконують пісні на цю поезію. Пане Володимир, ви сьогодні маєте музичний інструмент і дуже хотілося б почати нашу розмову з музичного номера. Подаруйте нам пісню. Що це буде? Опроч того, в таких спотканнях, на фестивалях завжди щось повстає нового. І та пісенка повстала, власне, в співпраці Андрія Грабовського як поети. Я написала пісенку до його тексту і зараз панству то запрезентую. Завжди на таких фестивалях відбувається мікс музики і поезії. І, власне, та пісня, яка зараз прозвучить, це будуть на слова Анджея Грабовського за музики Володимира Штурмана. Прошу мені вибачити. Панство, працюєте в телевізії. То є, власне, на темат телевізії. На темат телевізійний. Зближа ще в Польщі, зближаємо ще вибори. Ну і то є така жартоблива сатирична пісенка, яка носить титул «Сервіс поранний», чи «Телемеле дуперелє». Я не знаю, чи потрібно це перекладати, але все ж таки… Маленьке уточнення, але більше йдеться про польську телевізію. Вилучні про польську. Ні, тільки вилучні. То ще тече нашої речовістки. Бо наша телевізія дуже добре працює. Слухаємо, будь ласка. Едет почунг, дым ще валит, хтось подпалил вагон шпевен. Треба шибко горче пить, бо ще можеш споткать з небом. На пасаже якийсь вірус, цо поликал друт огністи, зостал шибко угашоний і полика терас глісти.
телемеле, дупереле, такі програм, як і гвязди. Спікер готов пустить Павя, бенде читал розклад язди. А на торах машиніщі ді зробили пікнік зрана. Бендом вальчить о подвижки, за ним дотче ноцна зміна. Телемеле, дуперелє, чон замбони, ті що глощу, же от ютра юж в костєлє бендом політиці глощить. А вінц морди на більборди, ярмарк цудов знов ще зближа, певні паднув ту рекорди, і люктури знов викивав. Телемеле, дуперелє, знов глинзені ще одбива, для чого тільки в неділі Росія нам спожиче пива. Чому єдним рощні в оку, то це другим юж убива, чи в полкроку, юж в рок скроку, можна ще ближніх ківать. Телемеле, дупереле, нікт тих швагрів не поліче, що ще множав, як Даніеле, в тій ходовлі впрост з уліці. Віват, віват, посполіта, тура віца єст на жечі, нех всім пам'ять добротлива, з непам'ятю зачне лічить. Телемеле, дуперелє, телемеле, дуперелє, телемеле, дуперелє. Ще раз дякуємо за таку жартівливу композицію. Я хочу відповідати, що це практично прем'єра пісенки, бо виконує по раз другий, бодай. Дякую за таку прем'єру. Що це не просто жартівлива пісня, це такий стиль життя директора фестивалю Анджея Грабовського. Він є ордером усміху. Пане Анджей, я бачу у вас дуже багато книг. Я завжди твердзу, що я чоловіком прип'ятим до ордеру усміху, але ношу тільки мініатури, бо якби носив дуже, то бим виглядав як російський генерал, а хоче виглядати поважні. В зв'язку з чим відповідає до габаритів та мініатура. Але мам певну несподіванку. Отож, Чи ні? Drodzy przyjaciele, tak się złożyło, że ja w większości jestem autorem książek dla dzieci i młodzieży. I taką najbardziej popularną książką są przygody z krzata wierszy Piętka, przetłumaczone na 7 języków. Mam ostatnie tłumaczenie na wietnamski, ponieważ Wietnamczycy jako pierwsi Azjaci zmienili alfabet na łaciński. W związku z czym wszystko, co ciekawe w świecie, zaczęło docierać również i do Wietnamu. A drogi drodzy, dosłownie pojutrze odbędzie się premiera wydania ukraińskiego Przygód z krzata wierszy Piętka i to dzięki właśnie Lili Plachty. Ta książka, ponieważ Lila to tłumaczyła, się ukaże na Ukrainie, a środki z tychże akcji chcemy przekazać dla dzieci z terenów objętych działaniami wojennymi, bo uważamy, że taka jest potrzeba. Pan Andrzej автором взагалі понад 50 дитячих книжок, він пише для дітей. І, власне, є 4 книжки Вінцеперка, правда? Не посиде. Але так. Це є перша книжка, яка є дуже популярною, вона перекладена на 7 мов. Це була представлена в'єтнамська версія, і в суботу в нас буде презентація української версії, яку я мала честь перекласти. Ви перекладали, так? А от, власне, тоді до вас, як до перекладача, як вам було працювати над нею? Що захопило, що взялись? А взагалі книжка дуже цікава. Я її читала з таким захопленням, згадуючи дитинство і подивляючи просто гарні фантазії пана Анджея. Вона направду дуже, дуже буде цікава. Я сподіваюся, що український читач її теж полюбить, так як її люблять в Польщі і в інших країнах, тому що вона, напевно, мешкає в кожній родині. Я думаю, що ми залишимо інтригу. Там цікаво все. Пані Ліля, а ви взяли за основу перекладу в'єтнамський переклад? Ну, звичайно. Навіщо польський? Власне, з паном Анджеєм сьогодні і син Артур, і він займається графікою. Хотілося б дізнатися і побачити ваші роботи. Так, я дозволю вам тут показати кілька прац в дуже форматі. Це, взагалі, цього разу відбувається мікс. Очевидно,
Oczywiście jest to forma graficzna linoryt, która wywodzi się od drzeworytu, najstarszej chyba formy graficznej, która funkcjonuje, można powiedzieć, pod rękę z powstaniem książki. Tak jak powstała właśnie literatura, druk książki, jej początki, takie są początki właśnie tego rodzaju grafiki na całym świecie. Oczywiście ona jest... Muszę to przetłumaczyć, że tu wykorzystana... Jeszcze raz, tak. Litoryk. Linoryt. Linotyp, i wona фактично то та повстала з початку взагалі виникнення книжки, той метод графіки. Власне, а ви прочитуєте книжку, а потім у вас виникають ці образи. Як у вас це виникає? Розкажіть, будь ласка. Пане Андже, як виникає те ідеї тієї графіки? Бо, направду, ми заскочені тим дроб'язком, як це все вирисоване. То треба бачити з двох сторон. І от близько є один відок, який де пару метрів одич, то цілком інакше. Це, напевно, візуальний портрет нашого фестивалю. Так, мозаїка. Так і вирішили прямо в ефірі. Богатства культури. Як ще пану то удає, по просто? Значить так, przede wszystkim chciałem zwrócić uwagę, że to jest technika graficzna, która nie do końca pasuje do naszych czasów. W sensie, żyjemy w kulturze ogromnego pośpiechu, pędu, takiej powierzchowności. Nie zatrzymujemy się zbyt długo na jakichś zjawiskach, pędzimy do przodu. Natomiast często rzeczy, które powstają, też są robione, mamy wrażenie, od sztuki filmowej, po literaturę, plastykę, rzeczy też sprawiają wrażenie, jakby powstawały w pośpiechu. Otóż ta technika graficzna na to nie pozwala. To jest dosyć mozolny proces, ponieważ zbliżony do snycerki, do płaskorzeźby, dlatego że od powstania szkicu, poprzez naniesienie później tego rysunku na matrycę, następuje proces podobny do rzeźbiarstwa, czyli każdy element trzeba wyciąć drobnym dłutem, według tych linii, które wcześniej zostały naniesione na rysunek. Oczywiście ma to... jedną chwilę, bo to jest za dużo informacji. Dużo informacji, ja poszukam następnego. My prosto żyjemy w takim tempie informacyjnym, my zawsze spieszymy. I ten metod grafiki, on nie odpowiada temu czasu. Tому що він вимагає, по-перше, дуже повільного довгого часу для виконання. Воно вимагає, як вирізблювати, як на дереві, кожну деталь, і тільки потім виноситься. І тому вона є трошки навіть, кажуть, дивна така манера. І, очевидно, потребує і часу, і здорових нервів, і фантазії. Ну, я додам, напевно, не дуже дивна техніка і не дуже дивна фантазія. Я думаю, що якби Артур народився в часи середньовіччя, часи Дюрера, то він був би... Напевно, на рівні з геніальними художниками, так? Направду, дуже складна техніка. А, власне, хотіла ще запитати. Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас іде на одну таку роботу? Від задуму до реалізації? Так, то значить, то є так, 40 хвилин рисування і 40 днів вичинання, правда? 40 днів скільки? Гравірування того всього. 40 днів, щоб намалювати, і потім треба 40 днів, щоб то все вичинити. Я так розумію те, що ви зараз нам презентуєте практично рік вашої роботи, так? Так, ну, дуже я дивний з таких елементів, наприклад, то все було рисовано, та ціла колекція. Ціла колекція. То значить, ну, треба полічити, що принаймні середньо 2 тижні на виконання однієї матриці. Потім ще є кілька днів на виконання właściwej odbitki. Тих odbitek oczywiście на прасі друкарській. Не робиться się dużo. Не виконує się dużo, то є якийсь такий... Pojedynczy. Так, можна, раз, що матриця не витримує так дуже ilości екземплярів. Ale зазвичай то є 10 екземплярів кожної. А сам процес друкування припомина трошечки теж процес давньої фотографії. Ponieważ pewne rzeczy się jeszcze retuszuje, poprawia się, robi się próbne odbitki, potem się okazuje, że trzeba jeszcze wyciąć jakiś element, nie jest on zbyt wyraźny. Potem łączy się elementy... O, przepraszam. Muszę przetłumaczyć, że w średnim robicie 2 tygodnie wykonania takiego matrycy. Rozworki, tak. Potem ono jeszcze parę dni idzie dla tego, żeby go nadrukować, ale ta matryca nie może wykorzystywać się dużo długo, tому що, звичайно, вона має якийсь там певний час існування. А, власне, чому такий формат великий? To znaczy ja w pewnym sensie, tak, są oczywiście, to nie są jeszcze największe formaty. Grafika tego typu operuje też znacznie większą też jeszcze formą wizualną. Dlatego, że często, no te rzeczy są eksponowane w galeriach, prawda? W pomieszczeniach o dużym, także o dużej przestrzeni. I nieraz po prostu skala tych szczegółów wygląda nieraz o wiele bardziej efektownie w takim właśnie większym formacie. Chociaż zaczęło się wszystko od formatu książki tak naprawdę. Później, kiedy ta technika ewoluowała, rozwijała się, nabrała, powiedzmy, tego rozmachu, które nabrało malarstwo. W
Więc jak wiemy, to malarstwo często działa na nas dużą przestrzenią barwy, dużą przestrzenią kontrastu i grafika też oczywiście dzielnie rywalizuje tutaj z innymi technikami. Дуже інформації. Так, взагалі я хотіла ще додати, що цей тип, він виглядає як на тип старої фотографії. Тому що воно часом вимагає щось домалювати, щось поправити і трошки так видоізмінити. Щодо формату, то це не найменші формати. Воно буває ще більше, і воно, власне, йде на як сприйняття цієї графіки. Графіка почалася з графіки книжкової, тобто з малого формату. От, власне, ви тримаєте сьогодні дві такі книжки, і от маємо розгортку, і книжку, і, власне, оригінал, так, малюнку? Так, ну, почуваю, що тут трошечки доткнути, що роблю за дуже, власне, тут на... Za pazuchą również projekt małego rozmiaru. To już jest tradycyjna właściwie projekt, ponieważ zajmuję się także projektowaniem graficznym, komiksem, wykonywaniem ilustracji. Ten rodzaj pracy uczy człowieka dyscypliny, trzymania się pewnej linii także fabularnej, estetycznej. Tutaj właśnie mam możliwość przyjemność zaprezentować właśnie projekt okładki do almanachu największego w tegorocznej edycji, największego festiwalu literatury właściwie w naszym kraju, w tej części Europy można powiedzieć, ponieważ zapomnieliśmy jeszcze dodać, że zaangażowane w ten festiwal jest około 50 bibliotek i 100 placówek oświatowych. To jest naprawdę potężne przedsięwzięcie, które trzeba przygotowywać cały rok, żeby wszystko później wyglądało jak należy. Tak, proszę. Ну, щодо того, то ви кажете, бачите взірець, як то графічна робота виглядає, і до того було сказано, що це найбільше 25-та міжнародна галіцейська осінь, це найбільший літературний фестиваль в Польщі. Він відбувається понад 50, задіяно 50 бібліотек, навчальних закладів і 100. 100 placówek oświatowych, 50 bibliotek. 100 znaczy oświatnych zakładów i 50 bibliotek. Nie tylko w Polsce, w tej części Europy. Części Europy, tak. Części Europy i jeszcze uczestnikami też jest 9 czy 7 krajów. Z 9 krajów. Z 9 krajów jest uczestnikami festiwalu. Chciałam zapytać o tę książkę, tому що я розумію, малюнки ми зрозуміли, ілюстрації, що до неї увійшло, так, власне, що можна почерпнути з неї? Такий альманах виходить кожного року, як підбиття підсумку попереднього фестивалю. І кожен автор, який був учасником, він насилає директору фестивалю пану Анджею свою фотографію, біографію і свої вірші. І вона, власне, тут і виходить, і оскільки ми вже є третій рік учасниками цього фестивалю, вона є деякі вірші і українською мовою. Скажіть, будь ласка, а наш фестиваль український буде теж альманах український? Так. Наш альманах буде, я думаю, що трошки мусить бути об'ємом більше, тому що ми маємо дуже багато молодих поетів, яких ми мусимо, власне, в тому суть, підтримати, підказати, навчити, передати досвід. Власне, в тому найбільше суть. Виявити таланти. Виявити таланти – це в першу чергу. Кохані, але найбільша репрезентація в тим року – це репрезентація України на тим фестивалі. Так. To też jest ważne w tym wszystkim. No i są obecni również na łamach almanachu. A u mnie pytanie do художника, do Artur. Artur, це prezydent Галіцейської осені? Ну, подобається. Власне, знаєте, я скажу вам ще жарти жартами, але приємно, що така є українсько-польська співпраця, і вона є не тільки на ґрунті поетичному, а й, власне, на ґрунті музичному. І, власне, пропоную зараз подивитися одну з таких відеоробіт. Серця, хоч дооколи строга зима, змарзнуті уста, окрик вільності се зачина. Що діж повстало, нех живе вічне і не згине. Ти не стой обок і подай руку Україні. Że nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja.
Україна. І твій приятель, co wielki znalazł się potrzebie, wyruszył w drogę, która poprowadziła ciebie. Idź ramię w ramię, a przyjaźń wasza nie przeminie. Nadeszła pora, by podać rękę Ukrainie. Że nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła Ukraina. Kiedy przyjdzie czas na bal, jak po nocy dzień, że nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła Ukraina. Добрий день всім, хто щойно приєднався. Це програма «СМС. Супермузичне спілкування». Так багато сьогодні в нас в гостях талановитих поетів України та Польщі. Власне, говоримо про міжнародний літературний фестиваль «Галицька осінь». І, знаєте, так багато сказано про книжки, про підтримку молоді. Власне, цікаво, зустрічі ж тож в бібліотеках, я розумію, дуже багато поетів. Чи є призові фонди, чи є подарунки книжкові? Знаєте, якісь цікаві нюанси, відмінні нюанси від інших фестивалів народжувалися в процесі підготовки і проведення першого відбіркового етапу цього фестивалю. Але окремі нюанси і дуже важливі народжувалися буквально на нараді в департаменті по культурі обласному, а також у нас у спілці письменників на зустрічі із головою обласної адміністрації паном Синюткою, який почув цю ідею, який виявив активно підтримати і дав власне рекомендації департаменту про співпрацю. Зразу виникло питання, якщо будуть задіяні якісь певні кошти, очевидно, невеликі, бо в бюджет не закладені, але як зреалізувати ті кошти, які так якби запропоновані для проведення фестивалю української сторони, і як їх найкраще зреалізувати. Виникла така ідея, скажімо, ми зібрали 200 примірників книг авторів української сторони з автографами авторів, наших письменників, які розподілили за таким чином 12 лауреатам, дітям, переможцям конкурсу по 10 книг будуть подаровані на заключному в неділі під час закриття цього фестивалю. А також ми підготували такі 3 добротні пачки, аналогічно з книжками учасників, письменників в цьому фестивалі. І вони розподіляються по центральних бібліотеках цих 3 районів, які ми обрали пріоритетними цього року. Власне, ще знаєте, таке запитання, знаю, що проходить фестиваль будь-який, чи то літературний, чи то музичний, всі готуються, всі беруть активну участь. Проходить фестиваль, отримали нагороди, створили альманахи, випустили диски. Що далі? Чи триває ця співпраця з молодими поетами? Чи будуть зустрічі? От що цікаво. Ні, це однозначно. Але судячи по тому, як серйозно відноситься до нашої співпраці польська сторона, ми не маємо права зупинятися. Ми повинні буквально наступний день включатися в підготовку наступного другого фестивалю. Принаймні, наші друзі
друзі з Польщі теж готові до серйозної співпраці. А от, власне, я так розумію, що паралельно, окрім того, що в Україні проходить зараз у Львові фестиваль, так, у Львівській області, точніше, так само і в Польщі, так? І тим паче почнеться одразу після нашого, так? Хотілося б дізнатися, за 25 років, як змінювався ваш фестиваль? Чи збільшувалась кількість учасників? І, власне, про що пише ваша молодь? Як змінюються думки, що відзеркалюють у своїх творах? Пане Анджей, як змінялися... Поміщуємося, якщо змінялося оточення і все вокруг нас. Отож, почало ще досить невинне, бо почало ще від конкурсу поетичного, власне для молодих. Але дійшли до одного внеску, що приїжджають лауреати, отримують нагороди, публічність учасничає в якомусь великому видаженню і później пустка. І треба то було розбудувати в таку формі, щоб такій імпрезі товаришили варштати літераткі, кермаше, koncerty, dopiero wtedy i lekcje literackie i spotkania mają wartość, bo jeżeli już ktoś przyjeżdża z końca świata, z Sydney, czy z Nowego Jorku, czy też z Tokio, to żeby przez te kilka dni przebywał pomiędzy tymi ludźmi, którym powinien przekazać to, co uważa za najpiękniejsze. Taka jest idea. Festiwal rozwijał się takim czynem, że właśnie то, що ви тільки що запиталися, відбулася зустріч, а що далі? І оці фестивалі, вони вимагають дуже багато підготовки. Це зустрічі, власне, і відбувався як конкурс, тобто він створювався як конкурс молодих поетів, тобто так само шукалися молоді таланти. І для того, щоб приїхати, наприклад, з далекої, з Сиднею чи там з Нью-Йорку, а власне є учасниками поети з всіх країн світу, то це проводилося в такій формі літературних зустрічей, кермішів, творчих гостей, майстер-класів. Так. Власне, ще таки хочу почути теми. Мені цікаво дуже, про що пишуть більше зараз. О чим пишуть поети в тих альманахах? Przede wszystkim поети пишуть о тим, що їм в душі гра. Piszą o tym, co sami postrzegają i przetworzą sobie własną wyobraźnię i wrażliwość. I myślę, że to jest kwestia bardzo wielkiej potrzeby podzielenia się poezją, czyli słowem jak kromką chleba. I to jest taka główna idea każdego chyba autora, że nie robię tego dla siebie. Kochani, poczęstujcie się. Офіруємо вам. Кожен поет, який пише, він пише те, що відчуває. Бо це, як я вже казала, це емоції. Поет не може писати в стані спокою. І хоче, власне, поділитися це з кимось іншим і... Треба ще ділити. Так, треба ще ділити. Ділити словом, як кромком хлеба. Ну і ще, знаєте, якщо це була ідея знайти, віднайти той самородок, талант поетичний, так, дати йому дорогу, дати йому можливість розправити крила. Чи є у вас уже такі імена, які за 25 років завдяки вам стартували і зараз відомі у світі? Отож, так, ці молоді доростають, później są нашими партнерами. То є так, як mistrzowie, którzy przyjeżdżali na Galicyjską Jesień, są już po drugiej stronie, niektórzy błękitu. Ale zostawili swoje prace, z których my jesteśmy jakby wyrzeźbieni, bośmy ich spotkali na swojej drodze i staramy się ponieść to, co oni nam zaproponowali. Czyli to jest więź pokoleń, to jest przekazywanie z pokolenia na pokolenie tych wartości. Tak, zwyczajno, że wyrosło młode pokolenie, пішло в світ, але воно потім вертається, ділиться зі наступним поколінням. Власне, в тому найбільша суть, що коли старше покоління ділиться своїм досвідом, своїм вмінням, своїм... Дідечко, ти старше попатриш на мене і на сина. До речі, товариство, стосовно старшого покоління, я обов'язково мушу сказати, встигнути сказати, що ми маємо живим символом нашого фестивалю 90-літнього патріарха української літератури, члена спілки письменників України Миколи Євгеновича Петренка, який казав, що який вже із 1960 року є членом спілки письменників. Він казав, що він вперше бачить от таку широку палітру і такий широкий об'єм і таке звучне звучання української літератури. І навіть мушу сказати, що він попросив включати його активно в виступи. І ось вчора він мені подзвонив і сказав, що ж ти, Олесю, наробив? Ти мені організував виступ на 5-му поверсі без ліфта. Ну я ж не знав, що його чекають старшокласники на 5-му поверсі. Він казав, я поверх пройшов і відпочиваю. Поверх пройшов і думаю, що я буду їм розповідати. Каже, поки дійшов до 5-го поверху, мене вже всі чекали. Це найголовніше. Миколай Євгенович Петренко,
6 листопада буде святкувати своє 90-ліття у Львівській філармонії. І запрошуємо гостинно на цю творчу зустріч. А от, власне, ще було зазначено у фестивалі, що це понад 40 зустрічей і 1000 задіяних дітей. Окрім того, я розумію, ще є і круглий стіл, і виставки. Поділіться цим. Ви знаєте, нам було дуже тяжко підрахувати, скільки ж може прийти дітей. Я думаю, що ми помилилися явно, що дітей є значно більше. І, власне, от вчора відбулася зустріч в Турківському районі, і прийшло набагато дітей, ніж були заявлені в фестивалі. Кожна дитина відзначена дипломом. Це все ж таки підтримує, це окрилює, це надихає, це робить зірець для інших. І дітей прийшло набагато більше, і я хочу дійсно висловити зараз подяку, користуючись моментом, подякувати всім, хто дочинився до організації фестивалю в районах. Тому що дуже, дуже гарно співпрацювали і відділення культури, і відділення освіти. Я дійсно щиро дякую, тому що... Обласної адміністрації, тому що приїхали наші друзі із Польщі і зі спілки письменники, і вони були вражені теплотою зустрічі, вони були вражені тими віршами, які читали діти, тому що наші діти, направду, це золоті діти, про те, що вони пишуть. Польські поети, вони просто плакали від тих емоцій, які, тому що ми живемо сьогодні сьогоденням, і діти пишуть про сьогодення, і навіть ті переживання, які зараз, в яких перебуває Україна, і оцей той патріотизм, який відчувався навіть при виконанні гімну, як ці діти сприймають, як вони співають, як вони стоять, це було дійсно, це були просто взрив емоцій. Ну і, власне, біля поезії завжди поруч крокує пісня, і дуже хотілося би ще почути від наших гостей композиції. Що якщо це буде дозволите, за композиція? Перше, ніж Володимир відповість на ваше запитання, я хочу сказати, що він не просто виходець із Росії, він виходець із Краснодарського краю. Ми розговорилися з ним, ну ще не заприятелювали, не мали змогу, бо в нас дуже багато різних акцій, нарізно, так? Ось, але що ми встигли перекинутися словом, я дізнався про те, що його бабуся, козачка донська, так, яка спілкувалася, розмовляла українською і співала українською мовою. Пісеньки, байки мені оповідали. Я так розумію, композиція буде українською. Так. І це сюрприз також для наших глядачів. Власне, та пісенька є прикладом власне такої співпраці Польщі з Україною. Все, вибігаємо року на ясені. Так, прошу перетлумачити. Що ця пісня є так само результатом співпраці, її написав, я відразу наперед скажу, учасник фестивалю Володимир Гарматюк з Івано-Франківська, і вона написана версією українська, а сьогодні буде версією польська. Українська, я спробую, я прошу мені вибачити мій український, бо в зашлим року співалишми з Володьким разом. Він мене підтримував в тим співанню, ну і спробую заспівати. Так, так, прошу вибачити за вимову українську, але... Головне бажання. Пісенка носить титул «Справжнє кіно». Справжнє кіно. Актори, асистенти, режисери, продюсери, обличчя в епізодах, титри за кадрами, когось колись сміятися чи плакати змусили, хоча самі ніколи не сміялись, ні плакали. Ти дивишся на той попкорн, відзначений пальмами. Отже ж їм повірили, чи це так заведено? У світі Тарантінів та Брайанів де Пальмів тобі ж так хочеться той цирк рванути торпедою. Жуєш свій дабл чизбургер без сиру, тобі втирають його там надміру. Тобі торочать про якийсь новий сорт, а твій фрегат вже давно покинув свій порт. Але ти знаєш, він пройде 100 морів, і якось ти почуєш дзвін ланцюгів, то якорі на зорі вгризуться у дно, і ти зірвеш зі стендбай справжнє кіно. Не то пальто на тобі, заступаєш небої, вони ж по тобі траками з повними баками, кривими пальцями в приціл тикають в тебе і женуть не постріл, ніби вовка з собаками. Буває так, чужі стають дуже близькими, а рідні теж буває такими далекими. Але це краще, ніж ножа ловити у спину. Хто був синицею в руках, той прагне лелекою. Жуєш свій дабл чи збург
бургер без сиру, тобі втирають його там надміру, тобі торочать про якийсь новий сорт, а твій фрегат вже давно покинув свій порт, але ти знаєш, він пройде 100 морів, і якось ти почуєш дзвін ланцюгів, то якорі на зорі вгризуться у дно, і ти зірвеш зі стендбай справжнє кіно. Добавити, тому що зараз в рамках проєкту відбувається спільна виставка графіка і поета Артура Грабовського і поета-фотографа з України, з Івано-Франківська, Володимира Гарматюка. Зараз її можна оглянути, власне, того автора цієї пісні, її можна оглянути в бібліотеці Національного університету імені Івана Франка на Драгоманова. А з 15 жовтня вона буде експонуватися у Львівській філармонії. Пане Володимир, ще хотіла до вас запитання. Власне, що вас надихнуло на стезю поезії, пісні? Поезії з пісенками, то є інна справа. Я від дитинства співав пісенки, але не підходив до того поважно. Маю 13 років, зафасцинував ще пісенками Бардов, Висоцького, Куджави. Ну і пізніше працюю в зесполах, в театрах, як режисер дзвінку, бо просто не мислила, що то щось поважне. Трошки інакше воно створюється пісня як поезія. Він захоплюється піснями вже 6 років, але не вважав, що це дуже щось таке важливе. Але виступаючи в різних ансамблях, на сцені, в театрі. Так, власне, і попросту грав для своїх просто приятелів. Просто грав, і як кожна, напевно, молодь в такому віці, захоплюється піснями у Куджаві Висоцького. Так, натомість по 20 літах не грання. Я не грав 20 літ. А потім Анджей довідався, що я грав, повідав, на наступний фестиваль без гітари тебе не хоче. Ну і приїхав, і одродив то все, що колись робив, як дитина, пізніше. Ну і так то є. А тепер львівська, галицька публіка довідалася, що ти співаєш і українською мовою, так що будь готовий наступного року здивувати нас іще хоча б однією піснею україномовною. Так. Мисля, що повстануть ще наступне, бо ми з Володьким спотикаємося в кінчній Дольній, і наша співпраця буде, мисля, континуована. Я скажу, що на фестивалі відбувається дійсно такий, там особлива атмосфера, атмосфера творчості. І коли от з'їжджаються поети з різних країв, то от минулого року така пісня, власне, і народилася на фестивалі. І цього року ми сподіваємося від них нових результатів. Пане Анджей, якщо ви надихнули Володимира взяти за гітару, кого ви ще надихнули взяти за інші музичні інструменти? Кохані, я оповім одну анекдоту, може крутка, то для того не будеш мати проблему з повторенням. Великий канцлерз капітули Ордеру Усміху, Cezary Leżeński, który jest już po drugiej stronie błękitu, był prozaikiem. Był przede wszystkim żołnierzem szarych szeregów, jako harcerz 14-latek walczył w powstaniu warszawskim. I przyjechał kiedyś na moją imprezę i mówi, proszę państwa, co ja tu robię? Tu są sami poeci, a ja jestem prozaik. I poczuł się jak brzydkie kaczątko wśród pięknych łabędzi. I cóż zrobił? Na następny rok przywiózł tomik poezji. To jest dowód na to, jak ta jesień oddziaływuje. Tobto osień, ona hurtuje, ona nadychaje i nalasztowuje. Ona z ludzi robi poetów. No, i właśnie nie tylko robi poetów, a i robi prekrasnych muzykantów, daruje gardne piosenki, jedną z jakich ja proponuję zaraz переглянуть u wideorobocie. Господь мою, вдалині там клен високий, вітром мій листок послав. Хай він знає, що в долині жде мене, що приласкав. Я червона, як калина, над водою я стою.
серці його жде. Долетіло моє листя, скленом закрутив, змішав, розказав, що там калина жде, щоб вісточку прислав. Полетіло склена листя, понесла його ріка, донеси їх до калини, серцю мила лиш вона. Я червона, я калина, над водою я стою. Серце любить його жде. Червона я калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Любить його жде. Переглянули ми відеороботу від Катерини Малицької. Якщо ви були уважні і помітили, як називається відеоробота, телефонуйте 298-7191, отримаєте такий класний подарунок. Завтра зможете піти на її концерт, який відбудеться о 19-й годині в Event Hall кіно. Приєднуйтесь. Власне, помітила, так багато книжок, так багато говоримо сьогодні про літературу, про поезію, про зустрічі. Хочеться вже послухати поезії від гостей. З кого ми розпочнемо? Пане Андрію, ну то хіба, президента. Хіба, що то буде вірш для дітей, може бути. Будь ласка. Лідачко, але ти, прошу, то маєш версію українську. Добре. Але я не знаю, чи я добре запам'ятаю то все. Допоки ви почнете? Добре, так то може фрагменти. Дивна справа. Rzecz powstała w zimę. Wyglądając przez okno zauważyłem, że się płot ruszał sąsiada. I mówię, chyba halny zawiał. Ale wyjrzałem dalej i patrzę, pies wielki. Łapy mu zmarzły, wskakiwał na budę, ale zaczął się ślizgać, to wskoczył na płot. No i ten wielki pies na tym starym płocie zaczął się kiwać. I od tego zaczął się ten wierszyk. Dziwna sprawa. Proszę pana, stała się rzecz niesłychana. Dziś makaron rano szczekał, aż pies z budą chciał uciekać. I wyskoczył na płot w biegu, spadł i zarył nosem w śniegu. Co ty mówisz, drogie dziecko? To jest jakaś niedorzeczność, rzekł pan patrząc w oczy szkraba. Chyba, dziecko, coś przesadzasz. Słowo daję. Pan nie wierzy? Ten makaron zęby szczerzył. A gdy jeszcze raz zaszczekał, to ten płot zaczął uciekać razem z budą wlokąc psa. Czy pan też makaron ma? Mam. Lecz w mojej wyobraźni mój się chyba zaprzyjaźnił z psem, papugą, nawet z kotem. Вокруг дому танчом з плотом. Щиро дякую. Думаю, що перекладу не потрібно. Зрозуміло, з'явився в нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Добрий день. Пані Олександра, вітаю. Так, я вас також вітаю. Я вітаю в студії наших таких прекрасних гостей. Мені дуже подобалося пісні, їхні виконання. Вас дякую. Тобто дякую вам. І я ще хочу дати відповідь на питання. Прошу. Де завалився цей диск «Червона калина»? Правильно, я вас вітаю. Запрошення ваші. Хто піде на концерт? Внучка. Внучка, ну що ж, тоді гарного перегляду, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати квиточки. Ну і, власне, підкріпити таку перемогу можна ще одним віршем, думаю, вже українським, правда ж?
О, ви знаєте, дуже дякую за таку можливість. Я вже давно так не прагнув читати свої вірші, як під час цього фестивалю. Позаяк займаюся виключно організаційними питаннями. Це по 5-6 виступів в різних куточках нашої області і Львова. І нема коли навіть виступити самому, бодай один. В межах нашого фестивалю прочитаю зараз. Прошу. Ну, я вибрав такого вірша. Гуляє вітер за вікном, щоки морозу дотик. Сніги шикуються в полки срібноголових готів. Благословенний туги час, бджола не шорохнеться, ніщо не роз'єднає нас, допоки серце б'ється. Властиво, допоки наші серця б'ються, дружби, серця дружби української і польської літератури, допоти буде жити польський і український фестиваль, правда? Це що найголовніше? Так, мабуть, і правда не буде розвиватися. Два скшидла одного птака. А я хотіла просто додати, що цей вірш, який прочитав пан Анджей Грабовський, в українській версії вийшов за перекладом Юрія Загороднього. Ось так виглядає ця книжечка, така кольорова і красива. З'явився у нас знову телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Рибій Павло. Слухай. Я хотів спитати поляків, хто в них є бардом рівня Висоцького, які характерні композиції, може, могли б ви сказати. А також нагадайте мені, може, заспіваєте повністю пісню. Я пам'ятаю деякі окремі слова, вам, так би мовити, проспіваю трохи. Дуна п'ята, грай капоти, срай на шефа й роботи. Так дужиєш, аж до ренти, ані в дупи не купненти. От бачите, ви надихнули наших глядачів читати поезію. Це дуже-дуже приємно і кумедно водночас. Дякуємо за такі креативні запитання і що долучилися до такого маленького інтерактиву поетичного. А, власне, до вас було запитання стосовно Висоцького. Трудно повідять, хто з сучасних бардов. Мушу повідять, що пісенка співана надаль ще розвіє в Польщі. Пісенка поетицька. Я, щиро мовляв, не можу виміняти якихось назвиськ. Я повім постать, може, на пограничу бардовські пісенки, пісенки рокової, джезу, то є Мачій Маленчук. Попрошу запам'ятати це назвисько і слухати його пісенок. То є дуже, дуже цікава постать польській сцені. Маленчук. Маленчук. Це бард, який, власне, співає пісні в стилі і співаної поезії, і джазу, і року. Але я, можливо, бо трудно виокремити когось, хто досягнув такого рівня, як Висоцький. Але знаєш, що в Польщі відбувається теж фестиваль великий імені Окуджави. Теж. І Анатоль Боровік – це теж директор фестивалю, і там з'їжджається дуже багато поетів, власне. Не знаю, чи співають там пісні виключно Окуджави, чи, можливо, інших творів, не знаю. Я знам трошечки Анатоля віртуальні, бо приєднімо ще через інтернет, через Фейсбук. Так, інтернет тепер просто дає змогу. Бардзо милий чоловік. Він створив сполечність в інтернеті, таку країну тиші, країну пікної поезії. Там не тільки Окуджава, кожна добра пісенка. Там са бардові з різних країв, учасничують в тій сполечності, уміщають свої кліпи, пісенки. І власне то теж в якийсь спосіб лунче народ. Знаєте, потрібно, бо так мені здається, все зрозуміло, що інтернет тепер відкриває можливості. І, власне, Анатоль Боровік створив такі в Фейсбуці спільноту, де кожен може викласти свій відеоряд і мають можливість спілкуватися, і вірші, обмінюватися інформацією. А в нашій програмі ми маємо можливість послухати вашу ще одну композицію наживо. Що це буде? Що подаруєте? То не моя пісенка, не я написала, але я тішуся, що заспівам ту пісенку. Прошу слова. Він, Володимир каже, що це слова не його, не авторські пісня, але слова, він тішиться, що має... Не самує. Так, це не є авторська пісня, так. Але має тішиться, що має можливість її заспівати. Для чого? Автором тієї пісенки є мій приятель, український бард, актор. Віталій Петранюк, який вже 2 роки, як нема його серед нас, мешкав в Кракові.
Був одним з тих, з которими приїхали до Кракова разом з театром «Звірчадло». Той театр надалі існує в Києві, тобто Київський театр «Дзеркало», театр національної традиції. І... Так, прошу, перекласти. Автор тих слів вже, на жаль, не живе вже 2 роки, але Владимир приїхав з ним разом до Кракова, вони приятелювали, і він виступав в театрі «Дзеркало». «Дзеркало», та, так, разом, так. Разом і, виступав. І автором тексту тієї пісенки є його брат Володимир Петранюк, директор театру «Дзеркало» в Києві. Я хочу поздравити «Водка» тому пісенком в пам'яті обрачують. Прошу. Пісенка носить титул «Емігрант». «Емігранти». «Емігрант». О, Краків, скільки літ я п'ю твою отруту занедбаною вісли і у кнайпі візаві. Майданами твоїми їду ровером зіпсутим, з кишенями порожними і вітром в голові, і вітром в голові. А то надіну бриль та йду, як перехожий, з папером і пером у відчаї своїм. Аж ту, як від землі, мені назустріч мрожик фаєчкою дмухне і зникне, наче дим, зникне, наче дим. Меланхолійний Краків, досить мені назавжди твої тяжкої хвороби, ще зветься романтика. Відьмо нічної мряки, я твій коханик справжній, твій менестрель до гробу, хлопчик з Коперника, хлопчик з Коперника. О, Краків, я дивлюсь в тебе, як в своє люстро, і бачу тобі, що буде ті буйло було. Від того в моїй душі панує пустка, а моє серце з димом у небеса твої пішло, у небеса пішло. І ось туди пішу, вірші ломаю пір'я про зраду і про смерть, що сам не пережив. О, Краків, мій король, столиця ностальгії, ти мрошкові поклін, від нас перекажи, від нас перекажи. Меланхолійний Краків, досить мені назавжди твоєї тяжкої хвороби, ще зветься романтика. Відьма нічної мряки, я твій коханик справжній, твій менестрель до гробу, хлопчик з Коперника. Товаристві час біжить просто невпинно, залишаються лічені хвилини до завершення нашого ефіру. І, власне, хотілося б від вас почути запрошення всіх, тому що я розумію, що підсумок буде в неділю. Він ще триває, фестиваль, декілька днів в районах. Власне, коли буде і де буде відбуватися заключний концерт? Нам час злетів надзвичайно швидко, тому що він надзвичайно... Ще летить до неділі. Ще летить, але він просто так летить такими темпами, як наше життя. Я запрошую при нагоді в суботу. Буде дуже гарний круглий стіл. Андрей Шептицький, Олександр Ефредро, дві величні постаті українсько-польського порозуміння. За участі представників Генерального консульства, Львівської обласної адміністрації, науковців з України, з Польщі. А підсумок, учасники. Концертна програма буде в неділю, о котрій годині? О 4-й годині в Палаці Потоцьких, так що я теж наших глядачів щиро запрошую. Я вам бажаю розвитку фестивалю, бажаю успіхів і запрошую теж всіх приєднатися до заключного концерту, який відбудеться вже в неділю. Дякую, що були разом з нами. Побачимось завтра. Па-па!